Нива хороший комбайн, но Славутич лучше. Кнопочки, и кондиционер, и 6 метров, и грохотный такий, як в Ниве открываешь двери, блин. Даже не открываешь, там нормально стучить. Так там чуть зато сердце як рух. Ну да, двері открив, подивився, колосовий не забився, все нормально. Привіт, Україна! 2 липня ми розпочали. Дуже дивно, що порівняно з минулим роком почали 2 липня, тому що в минулому році ми десь 5-го отак от розпочинали. Хоча по цьому року не наче й дощів більше було, але ж тим не менш пшениця все рівно підгоріла. Нижні яруси з зерном такі недорідні, поганенькі, ну то таке діло. Ось якось так. Все йде, в принципі, нормально. Зараз спробую показати ж вам. Зараз, точніше, збираємо по навігатору по площі, там до повного бункера, я думаю, будемо бити. Широкорядний посів почали збирати, 30 см міжряддя. Зараз спробую вам показати поближче його, ось так от. Не знаю, фокус чи не фокус, розфокус, бо об'єктив вийожується, немає часу навіть купити новий зараз. Ну, зблизька, я думаю, так от буде видно. Ще познімаємо з коптера, я думаю, встигну. Подивимося, що з того вийде. Ось такий вид має тридцяточка. 30-сантиметрове міжряддя. Чи підождіть? А ні, це вже я, мабуть, вас в оману вводю, друзі. О! Ось 30-сантиметрове, ось воно. Ось так воно виглядає. Ось, а то вже п'ятнашка пішла. Ось 30-сантиметрове. Бо я дивлюсь, щось там вузенько. Ось так от. Ну, солома є, вище коліна, маса. Ну, то таке, по врожайності подивимося, що буде. А це ось пішла вже п'ятнашка, виходить. Да, ось о, 30-ка останнє. Це стиковий, і ось пішла п'ятнашка. Ну, в принципі, по масі не видно різниці. Ось 15-сантиметрове. Ось 30, дивіться. Ну, де-не-де, ось щось рідше, трошки якась просадка є. Але де маса більш вирівняна, на вигляд приблизно таке саме. Ось по стерні навіть видно. Ось широке ж це краї обходила, а ось о, п'ятнашка пішла. Ну, подивимось, що до чого, на яку площу будемо міряти, я ж кажу, постараємося поміряти повним бункером. І от на яку площу там повний бункер буде. Ну, сподіваюся, що 1,5 гектара вистачить, щоб набити повний бункер. Ну, це ж там десь 5 тонн же ж, Славутичу приблизно, по об'єму. Загалом подивимося, що до чого, працюємо. Часу у мене не дуже багато на зйомки, тому погнали. One decision we obey. I just wanna close.
буде трошки пізніше. Зараз головний начальник наш розповість свої перші враження. Давай, які він тобі склав? Ну, Нива в нас була, це непоганий комбайн, будемо так казати. Ну, Славутич лучший. Кнопочки, і кондиціонер, і 6 метрів, і грохот не такий, як в Ніві відкриваєш двері, блін. Навіть не відкриваєш, там нормально стучить. Так там щось за то серце якраз. Ну так, да, двері відкрив, подивився, колосовий не забився, все нормально. А тут, блін... Чи ти дивишся на моніторчик туди? Та так трошки, іноді дивлюся. Масло, щоб було давлення, саме головне, і водичка не перегрілася. А то таке, якщо щось там заб'ється, то почиститься. Да? То мелоч. А бункер? Пісня, оглянувся, щось сипеться, ну і слава Богу. Ну, я ж не можу нічого на класах не їздив, не це. Ні, ну яка разниця? По сравненню те, що було і те, що є, різниця велика. Ну так, то для кожного своє порівняння, то так. Ну, якби в нас гроші падали з небес, може б ми і Джона нового купили, беушне, то таке вже. Ну, на що є, на тому і їздимо. Саме головне. Ну, а тепер по врожайності і всьому. Що мікрофон заберу. Значить, що у нас виходить по цьому? По широкорядці, що у нас там вийшло, в общем? Десь 36, може, чуть-чуть, по 37 максимум. Ну, 36-37, да. Да, десь примерно. А ти ж не пишеш, да? Так, пишу. Ні, пишу на відео. Ну, от приблизно там от було, да, 36-37. Ну, в принципі, і ця ускорядка, ну, як її назвати, ускорядка, стандартний цей посів на 15 сантиметрів, ну, ілі десь так, ілі може там чуть менше, ілі може так, да? Ну, якби похибка дуже мала. Не тонни. Да, не тонни, різниця не тонни прямо, щоб цей. Ну, є. Може, ну, трошки є, тобто, ну, який взагалі підсумок? В принципі, має право на життя, так? Да? 100%. Ну, в цьому году посіємо більше. Ну, на наступний рік, да, гектар 5, може, щоб типу понять уже точно, бо да, що до 1.5 гектара, то таке якось. Да, бо дракон скосив 1.5 гектара. Ну так, вроді поняли, а вроді не поняли і все. Ну, загалом, в принципі, ну, нормально, нормально все скосилося. Значить, що по комбайну взагалі? Ну, в принципі, все нормально, кондішн зробили, як бачите, вже з закритими дверми катаємося. Пару нюансів ще є на пальцях протиріжучих. Катаємось 4 кілометри. Ну, 4, да, ну, 4 стабільно, я думаю, катаємося. Оцей. Ну, якщо швидше, трошки не встигає дорізати. Солома вже суха, готова, якби. Все тут нормально з плану поля. От, технічна частина. Чому ми не подивилися на них? Ну, ячмінь скосили, там 6 кілометрів літали взагалі. Без всяких питань. А на пшеничку заїхали і почалися деякі питання. І потім подивилися, а там у нас вони лисуваті, ті пальці. Ну, пальці вже замовили, поміняємо. Я думаю, стане тільки краще. Не гірше, це точно. Ну, а так, в принципі, поки все добре. Сигналізацію, ну, повністю датчики не встигли подивитись. Там декілька датчиків ще не працює. Але основні барабани, вітра, там, температура води, все це працює. Оберти двигуна, швидкість, ну, основне, що для роботи необхідно. Все це працює. Так що так от, по підсумку, має право на життя, будемо сіяти тільки більше, щоб широкорядне, маю на увазі, для експерименту. Ну, будемо працювати і далі. Дякую за перегляд, отакий відос у нас вийшов. Все нормально, працюємо. Славутич допомагає нам в цьому. До побачення. На завершення невеличкий такий, можна сказати, постскриптум. Отакий. Ну, якраз дотягнемо, я думаю. Ну, 100% тут уже до краю, в принципі, недалеко. Ну, буде повний. Зараз буду трошки розрівнювати, щоб не висипалося.